Бережи автомобіль. Посягання на залізних коней – явище поширене. Зведення поліціантів Вінниччини приголомшують. Минулого року зафіксовано 278 незаконних заволодінь транспортними засобами. З них 95 автомобілів. Власникам повернули менше половини. Крадуть машини багато радянського виробництва, вітчизняного і російського. В 16 рік у нас там були і Mercedes-Benz, і Kia Rio, Subaru, БМВ 525. Правоохоронці зізнаються, розкривати і документувати відповідні злочини досить складно. Їхня географія, увесь регіон, хоча в беззаперечних лідерах – обласний центр. Популярні місця у автокрадіїв, внутрішньоквартальні території, приватний сектор, стоянки супермаркетів. Найбільш небезпечний часовий проміжок – з 22-ї години. 90% машин викрадається відкритим способом, тобто люди, власники, лишають їх на подвір'ї, біля, на вулиці. Біля десь в таких доступних місцях. Ми не будемо це приховувати про те, що елітні автомобілі, вони, як правило, ведуться, їх викрадають, то там вже приїжджають більш спеціалісти, які цю машину ведуть. Професіонали Кулібіни, котрі полюють за колесами, навчилися швидко і досить якісно підробляти документи на авто, перебивати ідентифікаційні номери кузова та основних агрегатів. Новий власник, нічого не підозрюючи, приїжджає на експертизу і вже там виявляє, що його авто – черговий двійник або ж має кримінальне минуле. Експертиза потрібна, щоб людина бачила, що купляє. Тому що відносини, правовідносини між тим, хто продає машину і хто купляє, вони дуже прості. Бачили, як кажуть народі, очі, що купляли, а що там купив, людина не знає, витрачаючи великі гроші. Експерти радять забезпечувати автомобілі електронними системами захисту, хоча зізнаються, 100% панацеї від зловмисників не існує. Якщо ви вже стали жертвою автокрадіїв, а транспортний засіб у списку розшукуваних, потрібно одразу звертатися на 102. З 24 січня поточного року в області функціонує оновлена система фіксації дзвінків і повідомлень від громадян «Цунамі». Замість колишніх двох, нині тут працює 7 операторів і 3 диспетчери, які приймають інформацію і одразу надають її черговим мобільним екіпажам поліції. Час доїзду оперативників до місць злочину – від 3 до 5 хвилин. Олександр Василишин, Костянтин Шевчук, ТНВ.